ніхто не зможе сказати, як буде виглядати наступний навчальний рік, тому що невідомо, що буде із пандемією коронавірусу. Тому найголовніше, на мою думку, усвідомити, особливо батькам, в першу чергу, те, що наступний навчальний рік буде особливий. А нічого подібного ніколи не було. Тобто діти, так, діти іноді в якихось випадках могли навчатися вдома. Вони, скажімо, у нас вже є якийсь досвід дистанційного навчання, коли і діти, і батьки опановують соціальні мережі, різні технології і так далі. Але, в принципі, психологічно треба себе готувати, що це абсолютно нова ситуація, з якою ми ніколи не стикалися.